втекти не вдалося. Двоє чоловіків віком 31 та 33 років витягнули телефон з рюкзаку дівчини та кинулися навтюки в різні сторони. Одного з крадіїв працівники поліції затримали одразу та повернули смартфон його законній власниці. Коли ж правопорушник зрозумів, що тікати нікуди, вирішив відкупитися хабарем та запропонував поліцейському $100 США. Тепер він відповість перед Фемідою ще й за пропозицію неправомірної вигоди службовій особі. Його напарника затримали через декілька годин у передмісті. Обидва зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Фігурантам оголосили про підозру у пограбуванні, а один із них ще відповість перед законом за пропозицію неправомірної вигоди працівнику правоохоронного органу.